Ми дуже любимо Львів і нам хотілося створити щось гарне в ньому. Нам хотілося поєднати дві наші пристрасті – кава і велосипеди. І саме так народилась кава на Шпаце. Нас часто запитують, чому в нас немає стаціонарної кав'ярні. Звісно, ми про це думали, але коли працюєш на вулиці, то стаєш ближчим до міста, яке любиш, і людей, які розділяють нашу любов. Шпацер в перекладі з німецька означає гуляти. Тобто ви берете в нас каву і гуляєте улюбленим містом, не марнуючи часу на кав'ярні. Тож, коли наступного разу завітаєте до Львова, обов'язково прийдіть до нас на каву. У нас дуже смачно.